здесь. З вами Єнзик Польський. О, діти для діти. Що б це такого поїсти? Денисе, ти ж щойно поснідав. Там поснідав, то ж тільки один раз. А кожна людина повинна мати хоча б 4 посілки на день. Посилки? До чого тут посилки? Посівок означає прийом їжі. Ось ти скільки разів на день їси? 3 або 4. Ну ось, меч 3 посівки дження означає мати 3 прийоми їжі на день. Це ж просто. От скажи, які ти знаєш посівки? Ну, там одяг, там книги, подарунки, гроші. Ніка. Ну, добре, добре. Наші звикові посівки то снідання. Польською означає сніданок. Обід. Обід. Коляція. Коляція? Коляція. Вечеря. Ніка, снідання, обід, коляція. Тільки 3? Так, тільки 3. А ти що, хочеш більше? Ну, звичайно, хоча б ще 2. Але й ти ласун, тоді додамо ще 2. Друге снідання і подвечорок. Ого, отже виходить так. Снідання – раз, друге снідання – 2, третє снідання – 3. Чекай, чекай, яке там третє снідання? Лічимо разом, рахуємо разом. Снідання – 1, друге снідання – 2, обід – 3, подвечорок – 4, коляція – 5. Супер! І, до речі, поляки не кажуть – снідати, обідати, вечеряти одним словом. Ні? А як? У Польщі говорять: єсть снідання, єсть обід, єсть коляція. Ніка, а у Польщі говорять смачного? Очевидно. Звичайно. Поляки говорять смачного. Ну то скажи мені смачного, бо я пішов. Куди? Єсть моє друге снідання. А попрощатися. До відзення, до відзення. Жичи всім поводзення. Па-па!